Добрий вечір. В ефірі «Столичні новини» у студії Лілія Гулей. Поліція Київської області встановлює причини та обставини отруєння дітей у Баришівському районі Київської області. Учні увезли з навколишніх сіл до школи у селі Морозівка. По дорозі в автобусі діти відчували запах горілої пластмаси. Ну, а вже коли приїхали у школі, їм стало зле. Із симптомами отруєння 12 дітей доправили до райлікарні міста Баришівка. Поліція зараз перевіряє автобус. Його мають доправити на детальну автотехнічну експертизу. З водієм спілкуються слідчі. За фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Випуск в експлуатацію технічно несправного транспортного засобу». І у Баришівській лікарні зараз наша знімальна група. Щойно з'явиться прямий зв'язок, зможемо дізнатися, у якому стані перебувають діти. Тож до цієї теми ми ще повернемося протягом випуску. Семеро людей померло від грипу лише за тиждень. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я МОЗ України. А загалом з початку епідемічного сезону зареєстровано 25 летальних випадків. Четверо померлих від грипу – діти до 17 років. Усі жертви вірусу не були вакциновані. За тиждень у столиці занедужили понад 14,5 тисяч людей. Але епідпоріг у Києві поки не перевищений. Наразі повністю закриті на карантин 11 шкіл. І у 14 закладах освітній процес призупинили частково. Визначити чітко діагноз, чи ви занедужили на грип, чи це звичайне ГРВІ, допоможуть експрес-тести. Їх можна придбати в аптеках. Скільки коштують такі тести, як ними користуватися і взагалі чи можна їх використовувати без нагляду лікаря? Вікторія Кисільова дізнавалася. Експрес-тестом? Ніколи не користувався я їм традиційні засоби для профілактики. Часник, цибуля і всяке таке. Потрібно до лікаря йти. Ні, не користувалася, якось до цього не дійшла справа. Нині більшість нами опитаних киян про експрес-тест на грип навіть не чули. Що там вже говорити про його необхідність? Представляє собою тест паличку для забору слизистої із носа, спеціальну жидкість, де розтворюється от така базова полосочка, на яку ми капаємо наші смиви, які отримали. І по отриманню результату ми зможемо чітко визначити, є грип чи ні. Є контрольна полосочка. Якщо є грип, а з'являється красна полосочка, грип Б – синя полосочка. Купити його можна у багатьох аптеках столиці. Ми перевірили, тож дефіциту немає. Щоправда, заплатити прийдеться близько 300 гривень. Та головне завдання – правильно його використати. Адже, за словами лікаря, це процедура несприємних. І не кожен, хто робитиме його в домашніх умовах, зробить все правильно. Проконсультуватися з врачом, якщо у вас какое-то респираторное заболевание тяжелое, нужно обязательно. Дома можно неправильно провести тест и получить неправильный результат. Диагноз грипп ставится врачом. Лікарі зазначають, тестом користуються нечасто, використовують за потреби у виняткових випадках. Для постановки діагнозу грипу ці тести нам на 100% не потрібні. Да, вони допомагають в спорних ситуаціях. Буває же, грип протікає, наприклад, легко. Температура 37,5, незначительний кашель. І для прийняття рішення ми просто підстраховуємося цими тестами. У списку процедур у поліклініках проведення експрес-тесту на грип також є. Державні заклади здебільшого пропонують купити тест самому і прийти до лікаря вже з ним. Це все платні послуги. Приватні ж переважно мають свої. 455 гривень. Це якщо я до вас приїду, так? А якщо, наприклад, медсестра до мене може приїхати? Ви в Києві живете? Так, в Києві. Якщо додому, то 774. Та і після проведення тесту вам шаблонно лікування не призначать, адже кожен організм індивідуальний. Тож, якщо ви з власної ініціативи самотужки зробили тест вдома і побачили позитивний результат, самолікуванням займатися не варто. Краще проконсультуватися з лікарем. Вікторія Кисельова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». І ми повертаємося до події, про яку розповідали на початку випуску. Йдеться про отруєння дітей, які їхали до школи в автобусі. Зараз вони всі перебувають, не всі, а 12-ро перебуває у Баришівській лікарні. І там є наша знімальна група. Оксана Цибуля на зв'язку. Вітаю тебе, Оксана. Що вдалося дізнатися, у якому стані діти? Вітаю, студія. Отже,
Сьогодні діти потрапили десь до Баришівської лікарні десь о 10:30. Це було 12 дітей, з них 10 зараз знаходиться в дитячому відділенні і 2 в реанімації. Все почалося з того, що діти приїхали на перший урок з навколишніх сіл до села Морозівка і відчули, що їм зле. Звідти їх доправили до цієї лікарні. Отже, зараз поруч з нами на зв'язку перебуває заступник голови адміністрації Олександр Плясицький. Скажіть, будь ласка, які дії були ваші як адміністрації чиновників після такого випадку? Вам слово. Коли ми дізнались про цей випадок, відразу всім керівництвом районної державної адміністрації був здійснено виїзд до Морозівки і забезпечено необхідні дії для того, щоб діти були госпіталізовані до районної лікарні. Ми супроводжували дітей. Проведена робота з керівником ФАПу, ну і забезпечено приїзд сюди, і ми тут перебуваємо зараз з дітьми. Всі чиновники, які відповідальні за освіту і охорону здоров'я, зараз знаходяться в лікарні. Ось особисто я знаходжусь тут з дітьми, і з 9-ї години ми знаходимося з ними. Чи спілкувалися з водієм автобусу, взагалі, що відомо, чи їх зараз розшукують, чи що відбувається на справі? Водій автобуса, за тією інформацією, яку маю я, перебував у поліції і давав пояснення. Давав пояснення з приводу тієї ситуації, яка відбулася. Також автобус зараз також знаходиться у районному відділі поліції. З водієм безпосередньо я ще не спілкувався, оскільки, як я вже сказав, я перебуваю з дітьми у районній лікарні, і моїм обов'язком є бути з тим, з дітьми, і коли я вже буду володіти інформацією, що стан загрози їхньому здоров'ю минув, я звідси зможу поїхати і вже тоді проводити подальшу роботу, в тому числі спілкуватися з водієм. Але в будь-якому випадку структурні підрозділи районної державної адміністрації вже провели відповідну роботу. Вже було видано розпорядження районної державної адміністрації про проведення перевірки, вивчення ситуації, яка сталася. А крім того, головою обласної державної адміністрації надані доручення стосовно того, щоб по всій області перевірити всі транспортні заклади, які перевозять дітей до шкіл. І ми також забезпечуємо виконання відповідного доручення. Дякую вам за інформацію. Я ж хочу ще додати, що ми спілкувалися з заступником головного лікаря, і вона нам повідомила, що діти знаходяться, отже, їх стан середньої тяжкості усіх дітей, і попередньо вони говорять, що це було інгаляційне отруєння невідомою речовиною. Отже, наразі всі обставини ще з'ясовують. У мене вся інформація студія. Дякуємо тобі, Оксаночко, за оперативну інформацію. Я нагадаю, це була Оксана Цибуля. Вона розповіла нам про випадок у Баришівському районі, де отруїлися в автобусі діти. ПАРЄ підтримала резолюцію про ескалацію напруженості навколо Азовського моря і Керченської протоки і загрози європейській безпеці. 103 члени Парламентської асамблеї Ради Європи проголосували за. Лише 3 були проти і 16 утрималися. І ще перед ухваленням цієї резолюції ПАРЄ також підтримала українські поправки щодо статусу ув'язнених моряків як військовополонених. І про ситуацію у Керченській протоці та необхідність звільнення українських моряків говорили також у Давосі. Президент зустрівся з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутерешем. Торкнулися також питання розміщення миротворців на Донбасі. Генсек зазначив, що ООН готова й надалі сприяти у наданні гуманітарної допомоги переселенцям і постраждалому населенню Сходу України. Петра Очеретяного, підозрюваного у вбивстві працівника управління Держохорони, арештували. Київський апеляційний суд обрав боксеру безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Таким чином задовольнив скаргу Київської місцевої прокуратури на рішення Печерського райсуду про звільнення під заставу у 600 тисяч гривень. Підозрюваного взяли під варту у залі суду. Нагадаю, Петро Очеретяний 2 січня через конфлікт, пов'язаний з його собакою, завдав удару у щелепу 26-річному чоловікові, який виявився працівником Держохорони. Удар став смертельним. Очеретяного спершу випустили під заставу у 600 тисяч гривень. Нині ж він, за рішенням апеляційного суду, арештований до 2 березня.
6 годин оголошували вирок в Оболонському райсуді екс-президенту Віктору Януковичу у справі про державну зраду. І ось буквально під час нашого випуску стало відомо, що вирок таки вже оголосили і Януковичу присудили 13 років позбавлення волі. І продовжуємо випуск. Далі до подій на передовій. Російські окупанти обстріляли дитячий садок та житловий будинок у селищі Чермалик Волноваського району. Про це повідомила прес-служба штабу об'єднаних сил. Підлий обстріл зафіксували вночі близько 2 години з напрямку окупованого набережного. Завідувачка садка виявила кульовий отвір у віконній рамі та у внутрішній стіні ігрової кімнати. Ну, від початку цієї доби зафіксували один ворожий обстріл, втрат немає. І так само одне порушення режиму припинення вогню відбулося минулої доби. За даними розвідки, наші бійці знищили 3 окупантів. І ще головне управління розвідки інформує, російські окупанти посилюють тиск на мешканців окупованих територій, які не хочуть відмовлятися від українського громадянства. Зокрема, керівники окремих підприємств не виплачують заробітну плату або зменшують її розмір працівникам, які не мають так званих республіканських паспортів. Водночас доводиться інформація про можливість першочергового отримання працівниками російського громадянства за умови наявності паспорту ДНР-ЛНР. Дві мобільні снігоплавильні машини запустили у тестовому режимі у Києві. Кожна з установок здатна переробити 60 тонн снігу лише за 1 годину. Богдан Бур'яненко бачив серйозні агрегати. Пара та постійний гул – це не машина для спецефектів кіно. Так працює снігоплавильна установка. На вулиці Лавській випробовують такий мобільний комплекс. Сніг засипають навантажувачем до резервуара. Він немов котел, у якому все вирує і кипить. Він створює турбулентний потік всередині, і за рахунок того потоку він перебиває цей сніг і створює з нього воду. Всі машини, які сьогодні використовуються в світі снігоплавільні, вони підігрівають воду для того, щоб відповідно плавити сніг. В даному випадку є більш ефективна технологія, глибинна, де горілка працює внутрі самого процесу, що дає відповідну економію і швидкість топлення снігу. За годину установка може переробити сніг з 15 заповнених самоскидів. Це близько 1 тонни за хвилину. Уся розтоплена вода з машини потрапляє до зливової каналізації. Сміттяче каміння осідає в окремому резервуарі. Інформацію про це можна побачити на моніторі. Керують комплексом саме за допомогою комп'ютера. Бортовий комп'ютер дозволяє контролювати повністю всі показники, які сьогодні потребують для роботи. Це рівень пального, рівень температури в баці для плавіння, час автономної роботи. Якщо, не дай Боже, там стається якась температура, піднімається або перегрів, відбувається блокування роботи цієї машини для того, щоб не відбулося ніякої нештатної ситуації. Завдяки роботі снігоплавильних комплексів у Київавтодорі очікують, що відстань, на яку вивозить сніг, скоротиться. Адже тепер не потрібно все вивозити на спеціальні майданчики. Середня дальність виїзду з точки зору логістики і вивозу снігу – це 10,6 кілометрів. То зараз середня возка буде складати десь 2 кілометри. Тобі ж 5 разів зменшується навантаження відповідне. Працюватимуть снігоплавильні машини у середмісті. Їх використовуватимуть під час вивезення снігу з площ, тротуарів, а також узбіч. Вартість 2 комплексів – понад 32 мільйони гривень. Виготовлені установки у Канаді. Богдан Буриненко, Олексій Баган, телеканал «Київ». У столиці працює 6 кризових центрів, куди можуть звертатися люди, що зазнають вдома насильства. У 2 таких закладах навіть дають на якийсь час притулок жінкам та дітям. Міська влада закликає не терпіти жорстокості тільки тому, що нікуди йти по допомогу. У кризових центрах надають безкоштовні консультації юристи, там працюють також психологи. Звертатися по допомогу можуть і чоловіки. А також у центрі є спеціальні програми, які допомагають молоді підготуватися до спільного життя, аби в майбутньому уникнути розлучень та випадків насильства у родинах. Такі центри є не у кожному районі, але статистика насильства дуже-дуже сумна. Особливо насильство над жінками. 70% зафіксованими фактами – це насильство, яке зазнали жінки, яких або били чоловіки, або вигнали з дому разом з дітьми, не залишивши коштів. Це ті факти, якими ми володіємо. У нас дуже велика прихована
історія насильства, яку нам потрібно виявляти. Тому основне завдання зараз – зробити комплексну таку річ, це зрозуміти всі центри, чим вони займаються безпосередньо, скоординувати їх між собою. Одним із основних завдань центру – робота із питанням домашнього насильства. Я не можу сказати, що всі звернення саме пов'язані із цим. До 30% саме так. Але люди йдуть з різних питань. Це зовнішні конфлікти, внутрішні конфлікти, стосунки із дітьми, з партнерами, абсолютно по-різному. Якщо про домашнє насильство, то ми працюємо як зі стороною агресора, кривдника, так і жертви. Крім того, в нас є притулок для тимчасового перебування жінок. Тобто, якщо ситуація патова, я її називаю, да? То людина може розірвати фізичне коло насильства. Тобто потрібно взяти, переставити на інше місце. Незвичайний новий акваріум з'явився у будинку природи. Юрій Орловський вже бачив новинку і зараз поділиться враженнями. Роздивились ми вже цей 6-тонний акваріум у будинку природи. Це найбільший рослинний акваріум України. Тут зібрано понад 100 видів живих тропічних рослин і, відповідно, підібрані риби, які можуть тут існувати. Зараз ми поспілкуємось з паном Сергієм, акваріумістом, яким розкаже, чим же особлива ця виставка. Тож, пане Сергію, що люди тут можуть побачити, які рослини підбиралися, в чому їхня особливість? Ну, наша виставка існує вже більше 50 років в цьому приміщенні. За ці роки тут постійно змінюється, доповнюється колекція і рослин, і риб. Рослин на виставці у нас приблизно біля 150 видів і біля 100 видів пісноводних тропічних риб. Як з'явився саме цей акваріум і звідки ідея взялася його тут? Ідея з'явилась в період реконструкції. Тобто тут були дуже, дуже такі старезні акваріуми, були з зоршкла. Тоді так виготовляли їх, іншої технології не було, були каркасні технології і акваріуми з оргскла, так звані зварні. От. І коли була реконструкція, вирішили зробити один з таких великих акваріумів з рослинами цільний. Ну, він, звичайно, не цільний, він з кількох частин скла склеєний, але ну, от такий він об'єм має 6 тонн, 6 тисяч літрів. І так, це правда, це один з найбільших акваріумів в Україні. Чим особливі саме ці рослини взагалі, як їх добирали? І чи риби їх не з'їдають, бо це ж важливо підібрати? Так, ну, на виставці в кожному акваріумі підібрані і риби, рослини, і декор таким чином, щоб більш-менш відповідати природним умовам, в яких риби і рослини мешкають. Тобто в кожен акваріум у нас є, там, наприклад, ще сліпі рибки мексиканські, які живуть в печерах, які знайшли там спелеологи. І, тобто і дизайн такий акваріума, і рибки такі відповідні. І цей акваріум так само. Тобто в ньому найбільша кількість видів рослин саме мешкає і проживає. І риби підібрані таким чином, щоб вони їх не їли, не пошкоджували. От таким. Дуже дякуємо, пане Сергію. Виставка сьогодні вже її не встигнете відвідати. Вона вихідні у ній в неділю та в понеділок, тож спокійно можете прийти завтра і післязавтра. Ціна квитка для дорослого – 25 гривень, для дітей – 15. Юрій Орловський, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Такі події. Більше інформації у столичних новинах о 19-й годині. А зараз новини спорту і Євгенія Золотоверха. В ефірі «Спорт». Мої вітання. Що ж, українки продовжують боротьбу на Australian Open. За всіх зараз стоїть Дар'я Снігур, яка вийшла до півфіналу юніорського турніру. Для цього впевнено здолала представницю Таїланду Мананчаю Савангвав 6-4-6-4. Тепер її суперницею стане перша ракетка рейтингу вікової категорії до 18 років Клара Тоусон з Данії. Нагадаємо, що 2 роки у юніорському турнірі Australian Open тріумфувала українка Марта Костюк. А от у Кубку України з баскетболу серед жінок триває боротьба за путівки до фіналу 4. Чайка і Львів кваліфікувалися до цієї стадії розіграшу раніше. Тепер настала черга столичних команд. У першому матчі 1/4 фіналу «Київбаскет» переміг у гостях непоступливий Франківський. Гості з Києва контролювали гру до перерви. Це дозволило досягти переваги у плюс 13.
Щоправда, третю десятихвилинку Франківськ проявив зразково. Після виконання штрафних у Роніле господарки скоротили відставання до мінус 4, але «Київбаскет» вчасно закасив спалах активності Франківська. Заключну чверть підопічні Володимира Холопова провели на емоційному підйомі, завершивши матч на свою користь 80-72. Утім, на думку наставника, переможниць Володимира Холопова перевага у 8 очок досить хитка перед матчем відповіддю. Той відбудеться у столиці 3 лютого. Это не просто рядовая игра, которую нужно было выиграть. Это игра кубка, где нужно было выиграть с максимальной разницей в счете. Игроки не могут себе позволять вот такие броски, как были на последних секундах из-под кольца, мимо кольца свои свободные не забивать, потому что разница имеет большое значение. На этом я акцентировал внимание, но, к сожалению, не был услышан. Вроде бы отрываешься в счете, контролируешь игру, потом наступает какой-то провал на 2-3 минуты, и Иван Франковс подтягивается в счете, потому что реально есть опытные игроки, как Огородникова и Уронили. Сегодня феерическую игру сыграла Дубровская и Завертайло. То, по большому счету, чего мы не ждали. Ну, в следующий раз мы будем к этому готовы. У Києві та Львові відбувся зимовий чемпіонат України з кульової стрільби. У ньому взяли участь 250 стрільців з 15 областей. Змагалися усі найсильніші, окрім олімпійської чемпіонки Олени Костевич. Чемпіонат мав статус відбірного на Європейські ігри, етапи Кубка світу, де розігруватимуться олімпійські ліцензії і чемпіонати Європи з пневматичної і малокаліберної зброї. Змагання зі стрільби з гвинтівки перенесли до Києва через пожежу на стрільбище у Львові. Тож розіграли 7 комплектів у вправах з пістолета, а ще 7 чемпіонів України визначали у Києві. У стрільбі з пневматичної гвинтівки мішені вражали з дистанції у 10 метрів, з малокаліберної зброї – з 50. У вправах з олімпійської програми спочатку проводили кваліфікацію, потім вісімка найсильніших розіграла нагороди. Ну що ж, наразі це все. До зустрічі.